висновків про те, що це терористичний акт. Терористичний акт – це зовсім інший склад злочину. У вас може бути своя точка зору, у мене особисто інша точка зору. Я би не хотіла, щоб таке слово, як тероризм, яке зараз застосовується на Сході дуже активно, от застосовувалося і тут, тому що це те, що відбулося на телеканалі «Інтер» минулу неділю, це звичайний бандитизм в центрі Києва. Розгул тих людей, які відчувають власну безкарність і які відчувають кришування з боку великих посадових осіб.